6 січня, у навечір'я Різдва Христового, митрополит Вінницький і Барський Симеон звершив літургію святителя Іоанна Златоуста та вечірню, яка цього дня за церковним уставом звершується після літургії. Богослужіння відбулось у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Вінниці. Архіпастирю співслужили соборні священники. Після літургії митрополит Симеон разом зі священниками звершили чин славлення. Завершуючи богослужіння, владика Симеон звернувся до вірян зі словами проповіді та благословив усіх.